Вони вийдуть на полтавські маршрути, на ті, які затверджені. Ми будемо насищати, перш за все, кільцевий маршрут, для того, щоб збільшити можливість перевезення. Він, так би мовити, користується попитом найбільше в місті. Ну, відповідно, віддалені райони також будуть додаватися маршрути. Це Новада, це Росошин, це більша кількість транспорту, який буде виходити на ці маршрути. А згідно з якими розрахунками вони є найбільш популярними? Ну, по-перше, у нас є затверджений план сталої міської мобільності, у відповідності до якого ми можемо розуміти, які маршрути є найбільш популярними. А яким чином вони розраховуються? От інші міста використовують електронний поток. Ще раз повторюю, є план сталої міської мобільності, який був прийнятий депутатом Полтавської міської ради, який був розроблений разом з GIZ, який дає можливість зрозуміти, які маршрути у нас найбільш популярні і які маршрути найбільш затребувані. Відповідно, також комунальне підприємство, і ми моніторимо ті прохання громадян, які є, щодо збільшення транспорту для тих чи інших маршрутів.